Народний депутат Ляшко, позафракційний. Олег Ляшко, Радикальна партія. Безумовно, питання, яке ми розглядаємо, вкрай важливе. Але я думаю, що мільйони українських громадян, які стежать за діяльністю Верховної Ради, хвилює інше питання. Питання ратифікації ядерних перевезень ми могли б розглянути за 5 хвилин. Сьогодні в порядку денному питання, мій законопроект про мораторій на закриття лікарень, і до нього черга не дойде. У сьогоднішньому порядку денному питання пенсійного віку, у сьогоднішньому порядку денному маса інших соціальних питань, які хвилюють громадян. Ми натомість розглядаємо годину питання, яке не варте того, щоб годину про нього говорити. Я ще раз звертаю увагу громадян України, що сьогодні в парламенті ми маємо більшість партії регіонів, комуністів, ітушок, які разом, змовившись, працюють проти інтересів українських громадян. Через партію регіонів, через комуністів і через тушок люди не отримують пенсії, люди не отримують заробітні плати, мільйони українських громадян позбавляються роботи. Через партію регіонів, комуністів і тушок сьогодні казначейство блокує всі платежі, не ремонтуються дитячі садки, школи, лікарні, дороги, не можуть селяни нормально картоплю свою продати, молоко продати. Це все наслідки діяльності партії регіонів, комуністів і тушок, яких привів до парламенту Яценюк. І тому я кажу, що для того, щоб ми змінили баланс сил у Верховній Раді, ми маємо невідкладно розглянути питання про позбавлення депутатських мандатів усіх тушок, які зрадили своїх виборців. Геть з парламенту тушок. І разом із тушками геть з парламенту тушкороба, який привів їх до парламенту Яценюка. Адже відповідальність за тушок у парламенті мають у першу чергу нести лідери політичних сил, які продавали місця у парламентському списку, дурили людей перед виборами, обіцяли, що знімуть партію регіонів, а насправді допомагають партії регіонів, привівши до парламенту тушок. Тому я звертаюся до громадян України. Питання номер один сьогодні – це зміна влади. Питання номер один сьогодні – це геть партію регіонів. Питання номер один – це відставку уряду Азарова. Але для того, щоб вирішити ці питання, ми маємо об'єднатися. В парламенті мають сидіти всі до одного опозиційні депутати. А їх половини немає, бо вони ходять невідомо де. А потім на регіоналів киваємо. Знаємо ми, хто такі регіонали. Але і ми, як опозиційні депутати, так само несемо відповідальність перед виборцями за те, що робиться в парламенті. Якби в парламенті не було тушок, тут би давно вже і регіоналів з комуністами не були. Геть партію регіонів! Ганьба партії регіонів разом з комуністами і тушками!